Марина штовхає маркером монету на папері та промальовує хаотичні лінії. Для дівчини це перша вправа з нейрографіки. Як уже почула потім з людей, які ходять сюди не перший раз, кожен з них пропрацьовує якусь свою проблему. На перетині ліній утворюються кути. Це і є наші психологічні проблеми, пояснює тренерка саморозвитку Наталія. Тож наступний етап – ліквідувати їх. Скруглять ось ці всі угли, да, щоб у нас гармонічна нова нейронна свідця створювалася мозком. Неосвідомленим малюванням таких картин люди позбуваються страхів, тривожних станів, внутрішніх конфліктів і інших психологічних бар'єрів, ділиться тренерка. Ми сьогодні будемо рисувати радість. Така психотехнологія – одна з найефективніших в умовах війни, тому щойно Наталія оговталась за допомогою нейрографіки від спогадів про вибухи у Харкові, вирішила допомагати долати психологічні бар'єри іншим. Мені так захотілося, думаю, господи, так хочеться щось прекрасне зробити в цьому місті. Відкрила безкоштовний гурток з нейрографіки в міській бібліотеці. Дозвіл на це дала адміністрація книгозбірні. Щойно Наталія пояснила користь курсу. І з першого заняття учасниці відчули результат. Це, по-перше, було спустошення, а потім вже була нова енергія. Марина ж сподівається вирішити проблеми з роботою. Пропрацьовую питання з приводу майбутнього, з приводу того, куди рухатись по життю і професійному плані, ну, більш професійному питанні проблеми з роботою. Наталія запевняє, перш за все, варто поглянути на неї з іншого ракурсу. Саме це і дозволяє зробити нейрографіка. Він був конфліктний тут. Тобто ми одну картинку конфліктну для мозку заміняємо на непривичну для мозку нову цвітну різноцвітну картинку. Тож вирішення проблеми, запевняє фахівчиня, Марина побачить, як тільки домалює і розфарбує свою картину. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.